Під час параду «Полтава вишивана», який прийшов в місті в суботу, представники громадських організацій та волонтерських центрів збирали кошти до спеціальних скриньок. Ініціативу допомогти військовим активно підтримали дошкільні заклади. Вони організували ярмарок виробів, виготовлених дітьми. Також в рамках параду «Полтава вишиваних» нас працювало містечко майстрів, які кошти від реалізації своїх товарів вони також перераховували нам в благодійні скриньки на потреби наших військових. Було організовано фотографування, розпис. За це все символічно люди давали гроші. Знявши пломби зі скриньок та перелічивши кошти, спеціальна комісія нарахувала 33 тисячі 70 гривень 68 копійок. Близько 20 тисяч з цієї суми зібрали освітяни Полтави. Гроші передали Всеукраїнському благодійному фонду допомоги та розвитку Help Group. Всі кошти були перераховані, складений акт. Зараз ми зачислимо гроші ці через Приват24 на наш рахунок. Завтра будуть переговори з представниками батальйону «Полтавщина». І вже тоді оприділимось ми, на що ці кошти будуть перераховані. За них придбають необхідну бійцям амуніцію відповідно до переліку, наданого Полтавським міським управлінням міліції.